16 жовтня теплопостачальні організації почали подавати теплоносій до осель чернігівців. Цей процес поступовий і займає час. У місті близько 1300 багатоповерхівок, тому на подачу теплоносія знадобиться кілька днів. І якщо ваші батареї цього або протягом декількох наступних не стали теплими, одразу не потрібно обривати телефони аварійних служб. Про це йшлося під час наради в муніципалітеті цього вівторка, де, зокрема, заслуховували доповідь про старт опалювального сезону в Чернігові. Цей процес буде займати від 5 десь до 7-8 днів, тобто подача теплоносія буде здійснюватись до будинків в цей період. Це пов'язано з великою кількістю будинків, приблизно 1300 будинків у нас по місту, тому це класична схема, за 5 днів приблизно ми подамо теплоносії до будинків. Але в будинках після літнього періоду десь проводились ремонтні роботи, то може бути заповітряна система і ще деякий час в деяких квартирах, це, як правило, це верхній теж, якщо це розводка і нижня, то може бути в якихось кімнатах бути опалення, в яких-то не бути. На всіх домах в нас встановлені лічильники тепла, тобто мешканці будуть сплачувати лише за ту кількість теплової енергії, яка фактично буде вдома спожита. Тож, якщо з понеділка, 21 жовтня, в вашій оселі з централізованим теплопостачанням не стане тепло, телефонуйте до аварійних служб теплогенеруючих підприємств за номерами, вказаними на платіжних квитанціях. Всі заявки ми будемо приймати з наступного тижня, тобто після того, як з середи ми почнемо цей процес, то вже з понеділка будемо приймати аварійні заявки для того, щоб вже наводити лад саме з процесом стравлювання повітря. Опалювальний сезон у війну може проходити з будь-яких сценаріїв, тому об'єкти теплопостачання забезпечуються альтернативними джерелами живлення. Підприємства зробили запаси палива, частину котелень та теплових пунктів підключено до двох ліній електропередач, йшлося на нараді. Треба готуватися до найгірших сценаріїв, а сподіватися по-людськи, що їх не доведеться застосовувати. Але, щоб чернігівці розуміли, ми планово готуємося до всіх сценаріїв і зрозуміло, що при сценарії відключення електроенергії, там, де можливо, і що можливо зробити, все зроблено або буде зроблено найбільше місяці. Я маю на увазі встановлення когенерації. Нагадаємо, місто отримало від партнерів когенераційні установки. Їх встановлять, зокрема, на визначених об'єктах теплогенеруючих підприємств. Вже цього року планують розпочати першу чергу робіт в рамках масштабної реконструкції теплових мереж, кошти на які місту вдалося залучити від міжнародних донорів. Мова про близько 5 мільйонів євро. Плануємо на наступному тижні отримати об'єкшн, тобто не заперечуємо відливку по першій частині нашого гранту, тобто відновлення ізоляції повітряної теплової мережі. Ці роботи плануються завершити відповідно до графіку, який затверджений ФК, до 31 січня. Якщо ми в листопаді приступимо до виконання цих робіт, воно так і буде, тобто 3 місяці, і повітряна теплова мережа буде вся замінена з новою ізоляцією. Це дасть можливість значно зекономити енергоресурси, зменшити теплові втрати на цій ділянці. Це дуже-дуже важлива робота. Ну і очікуємо більш масштабне погодження. Там було 9 учасників саме по заміну ділянки вулиці Коцюбинського. Нагадаємо, заміна тепломереж на Коцюбинського вкрай необхідна. Це одна з найзношеніших ділянок. Цього року вона активно це демонструє, а містяни можуть спостерігати розкоп за розкопом разом з ремонтними бригадами. Роботи по заміні труб вже наступного року мають виконати за грантові кошти НЕФКО. Нині тривають процедури, визначені, зокрема, грантодавцями.